Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало, і далі про таке. Обмеження швидкості у Києві на яких вулицях скасували 80 кілометрів на годину. Вступ України до НАТО потрібен залишитись на порядку денному. Неоднозначна заява Зеленського на зустрічі зі Столтенбергом. Яременко має піти. Голова «Слуг народу» вважає, що нардеп повинен залишити посаду голови комісії з зовнішньої політики. Другий вестибюль станції метро «Святошин» готовий приймати пасажирів. Він запрацює вже завтра. Капітальний ремонт виходу тривав 7 місяців. Сьогодні Віталій Кличко перевірив виконання роботи у підземному переході. Безпосередньо при вході у метро повністю замінили напольне та покриття стін. Встановили енергоощадне світло і сучасну вентиляцію. Оновили основну увагу, зосередили на доступі станції для людей з особливими потребами. Який вигляд має відремонтований вестибюль, бачила Вікторія Кісільова. Тепер станцію метро «Святошин» не впізнати. Все, як на картинці. Вхід у підземку прозорий, а всередині ще досі пахне свіжою фарбою. На стінах біла плитка, стеля пофарбована. По всій оновленій території сучасна навігація, аби не заблукати. Капремонт цього вестибюлю тривав 7 місяців. Це одна з найбільш станцій по пасажиропотоку. Щодня більше 35 тисяч пасажирів користуються цією станцією. Наше завдання було зробити паралельно капітальний ремонт станції і паралельно забезпечити безпечне перевезення пасажирів. Було запроваджено, по-перше, сучасну систему кондиціювання, пожежної сигналізації, відеонагляду, кондиціювання та опалення. Разом з цим було зроблено енергоефективну систему освітлення, зроблена сучасна система опалення верхніх сходів, для того, щоб на них не образувалась наледь. В цілому замінено повністю оздоблення стін. Основним завданням було зробити станцію доступною для людей з обмеженими можливостями. Встановили підйомники і ліфти для людей з вадами опорно-рухового апарату, що дуже зручно і для мам з візочками. А на підлозі поклали тактильну плитку для незрячих. Тут, виходячи із технічних можливостей, намагалися повністю пристосувати. Хоч це було непросто, оскільки проходять комунікації, і витримати всі правильні ухили було технічно складно. Але завдяки тому, що інженери-проєктанти правильно склали проєкт, метробудівці правильно здійснили роботи з реконструкції. Ця станція доступна як для осіб, що користуються кріслами колісними, так і для незрячих осіб. Це 13-та станція, яка в Києві забезпечується по рівню доступності, високому рівню доступності. Але ще 13 об'єктів є в проєкті, по старим станціям, не новим, старим станціям, які треба зробити доступними для всіх людей, щоб зробити інклюзивність всіх станцій метро в місті Києві. Святошин – одна з найстаріших київських станцій. Її побудували 48 років тому. Вона стала 14-ю станцією підземки з 52-х. Капітальний ремонт тут почали на початку 2018-го. Обійшлося цілковите оновлення в 230 мільйонів гривень. Це такий, знаєте, транспортний хаб, де приходить електричка приміська, де приходять багато автобусів. І одна із таких загружених станцій, одна із найстаріших станцій, з моменту запуску жодного разу ремонту не було проведено, знаходилась в такому жахливому стані. Зараз можу сказати, що це не тільки ремонт, це, можна сказати, нова станція, де зроблено майже все. Тож, окрім ремонту, у підземці оновили і простір навколо. Тепер тут немає торгових рядів, натомість обладнали сучасні зупинки. А от сходи, що виходять з переходу до електричок, не оновлювали. В метрополітені кажуть, ця ділянка не на їхньому балансі. Ця частина станції метро «Святошин» поки що закрита для пасажирів. Однак обіцяють, що вже завтра кияни та гості столиці зможуть нею активно користуватися. У мерії зазначають, наступними ремонтуватимуть станції Почайна і Нивки. Вікторія Кісільова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». 90% житлових будинків столиці, а це близько 8 тисяч, уже під'єднали до опалення. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв під час розширеного засідання колегії міськадміністрації. За його словами, ще з 30 вересня тепло почали подавати у школи, дитсадки та лікарні, а під час підготовки до опалювального сезону у столиці замінили 130 кілометрів тепломереж.
Порівнюючи з минулими роками, на 30% зменшилась пошкодженість, тобто зменшилась аварійність мереж. Це говорить про нормальну підготовку, про те, що ми цього року попрацювали над модернізацією мереж, над комплексною модернізацією мереж. Отже, ми на правильному шляху. Рішення про повернення в управління міста теплоенергетики було правильним. Нагадаю, опалювальний сезон у Києві стартував 25 жовтня. Відтоді протягом 10 днів мають поступово подати тепло в усі будинки. Щоб забезпечити стабільний запуск у цілодобовому режимі, працюють 43 аварійні бригади. Заступник голови КМДА Петро Пантелеєв перевірив готовність комунальників до опалювального сезону. Під час інспекції виявили дві проблемні зони – аварійну ділянку тепломережі на Лук'янівському ринку та котельню на вулиці Багувутівській, 13, що постачає тепло до обласної лікарні та прилеглих житлових будинків. Ремонтні роботи на Лук'янівському ринку розпочнуться після перемовин із керівництвом торгівельних павільйонів, а котельня має відновити теплопостачання з вівторка наступного тижня. За словами Пантелеєва, під проблемним об'єктом, над проблемним об'єктом працюють вже місяць, тож затримка запуску котлів на Багувутівській не новина. Запуск тепла триває, він фактично завершується, вже 90% житла, які управляються містом, з теплом. Але є проблеми. От ми обстежили зараз пошкодження на території ринку Лук'янівського, пошкодження під павільйонами. Така ситуація була і минулого року. От, і зараз матимемо просто прибирати частину павільйонів. Понеділок, вівторок тут фахівці будуть запускати котел, і люди отримають перше тепло, а після обладнання котельні другим котлом, взагалі вона буде працювати в штатному режимі. З 1 листопада у Києві обмежать максимально допустиму швидкість руху до 50 кілометрів. Правило діятиме на 7 столичних автошляхах, де у теплий період дозволяють їхати до 80 кілометрів на годину. Це проспекти Ватутіна, Бажана, вулиці Набережно-Рибальська, Саперно-Слобідська, Надніпрянське, Набережне і Столичне шосе. Швидкісне обмеження діятиме до 1 квітня. Кабмін вирішив звільнити майже 18,5 тисяч працівників районних держадміністрацій. Таке рішення ухвалили, щоб підвищити ефективність роботи державних органів, написав міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет на своїй сторінці у Фейсбуці. Він запевнив, що людям, які потрапляють під скорочення, виплатять усі компенсації, також кожного буде супроводжувати кар'єрний радник, який складе індивідуальний план працевлаштування. А вже у січні для держслужбовців планують запустити курс з IT-грамотності. План дій щодо членства України в НАТО має залишатися на порядку денному. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції із генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом. Сьогодні відбулося засідання комісії «Україна-НАТО». На ньому Зеленський запропонував поглибити партнерство з Північно-Атлантичним Альянсом, а саме розглянути перспективу приєднання України до програми розширених можливостей НАТО. Ми домовились про оновлений консолідований пакет проєктів і практичних заходів. Обговорили перспективи нашої співпраці в рамках програми розширених можливостей НАТО. Я довів сьогодні, що Україна вже готова вийти на цей новий рівень партнерства з Альянсом. Сьогодні ми поговорили про безпекову ситуацію на сході України. Союзники вітають прогрес у Станиці Луганській та інших напрямках, де відбулося відведення. Але в інших регіонах конфлікт і надалі забирає життя. І ми занепокоєні звітами та загрозами для спостерігачів ОБСЄ. Росія повинна припинити підтримку бойовиків на Донбасі, а також вивести свої війська з території України. Єнс Столтенберг також наголосив, що НАТО ніколи не визнає незаконну анексію Криму Росією. Після виступу перед депутатами парламенту генсек Альянсу зазначив, що двері НАТО залишаються відчиненими для України. Столтенберг вже виступав перед Верховною Радою минулого скликання. Сьогодні, як і тоді, він процитував Тараса Шевченка. Коли я минулого разу мав честь виступати перед цим парламентом, перед Верховною Радою 2 роки тому, я процитував Тараса Шевченка. Я хочу ще раз його процитувати. Він написав: «Страшно впасти у кайдани, умирати в неволі, а ще гірше – спати, спати і спати на волі».
Ян Столтенберг закликав Україну до впровадження закону про нацбезпеку та реформування Служби безпеки України. 15 жовтня голова СБУ Баканов подав президентові Зеленському проєкт нової редакції закону про Службу безпеки України. У НАТО заявили, що вивчать документ на предмет відповідності найкращим практикам Альянсу. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія вважає, що Богдан Яременко має покинути посаду голови Комітету Верховної Ради з зовнішньої політики та міжпарламентської співпраці. Про це він повідомив журналістам у кулуарах парламенту, повідомляє Ліганет. Арахамія зазначив, поки що питання Яременка та його листування не виносились на обговорення у фракції, однак це обов'язково відбудеться. Він зазначив, що з ситуації, яка склалася, є три варіанти виходу. Перший – Яременко йде з посади голови комітету, другий виключається з фракції, третій добровільно відмовляється від мандата. Цитую, я підтримую, напевно, перший варіант. Це було листування, а не якийсь політичний момент. Тому, я думаю, перший варіант, заявив Арахамія. За його словами, питання про відставку Яременка з посади голови комітету в разі схвалення фракції може бути внесено на розгляд парламенту наступного пленарного тижня. Що ж, на цьому у мене все. Залишайтесь з телеканалом «Київ».